Британія нарощує запаси харчів та ліків. У такий спосіб країна готується до дня виходу з ЄС, якщо парламент не підтримає угоду про розлучення. Чим загрожує Брекзит без домовленостей? Світлана Чернецька з Лондона. Менше 100 днів залишається до виходу Британії з Євросоюзу. Тут готується до Брекзиту майже як до судного дня. Багато британців закуповують продукти про всяк випадок. А уряд обіцяє найближчим часом дати рекомендації щодо того, як громадянам готуватися до дня розриву з ЄС. Річ у тім, що все більш ймовірним стає вихід Британії без угоди. А це означає, що країна просто розірве зв'язки з Європою та опиниться в ізоляції. Лондон хоче бути готовим до всіх можливих сценаріїв, тож навіть армію залучає. Ми поки не отримували жодних офіційних запитів, але у рамках підготовки з надзвичайних ситуацій через Брекзит тримаємо військових у повній бойовій готовності, зокрема й резервістів, щоб у разі необхідності відреагувати швидко. Також уряд забиває державні комори життєво необхідними продуктами. Майже половину харчів Британія завозить із інших країн. Запасаються також і медпрепаратами. Щомісяця сюди надходить близько 40 мільйонів пачок ліків з ЄС. Від безперервного постачання, без перебільшення, залежить життя людей. Якщо говорити про економіку і те, як уникнути перебоїв з постачанням, то найкраще для Британії – це залишитися членом ЄС. Але ми теж готуємося до Брекзиту без угоди, щоб у такому випадку мінімізувати збитки. Про економічний хаос застерігають і провідні британські бізнес-організації. Серед них Торгово-промислова палата та Федерація малого бізнесу. Вони заявили, що з жахом спостерігають за обговоренням Брекзиту в парламенті. Сподіваються, що угоду з ЄС депутати все ж схвалять і катастрофи вдасться уникнути. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».